Я знаю, что на этом проекте были фокусники до меня. Время отмоталось ровно на 8 минут назад, и не только у меня. А как это? Что это? Шар для боулингу. Хай будет куля для боулинга. Это ключи от машины. Как вы это делаете? И после меня будут, наверное, ну, все как бы под копирку делать одно и то же. А у меня получается своя эксклюзивная подача, то есть не так, как у других. Все говорят до корпоратива, что я беру харизмой. У меня был случай такой, когда я работал на мероприятии закрытом. Были люди такие, налоговики, там, полицейские, ну, такое масштабное мероприятие, скажем, серьезных людей. Вызываю зрителя к себе, беру его сигарету, подкуриваем. Я ему на глазах у всех тушу сигарету в пиджак. Потом раскрываем пиджак, пиджак, ну, целый, невредимый. Он удивляется, куда исчезла сигарета. Я ему говорю, сигарета исчезла к вам в левый ботинок. Ну, и человек начинает снимать ботинок. Аккуратненько так трусит. Ведь ничего нету. Говорю, слушайте, возможно, застрял в носок. Человек взрослый снимает свой носок. Он трусит свой носок, говорит, ничего нету, на полном серьезе. Я у него спрашиваю, говорю, сколько вам лет? Он говорит, 45. Я ему говорю, вы такой большой, а в сказки верите. Зал здесь, конечно, падает, угорает, а он мне такой за ручку, ну, спасибо. Такой на ухо. Не того выбрал, дружище. Поэтому будем брать сегодня харизмой и мастерством. Сейчас я попробую ввести тебя в небольшой транс. Посмотри на мои два пальца. Посмотри. Теперь смотри прямо мне в глаза. Аккуратненько переведи взгляд направо, налево. Посмотри вперед, ровно на кончик носа. Смотришь? А теперь куда бы ты ни посмотрел, ты постоянно будешь видеть свой нос. Только после моего щелчка у тебя пройдет это ощущение. А сейчас я тебя приглашаю посмотреть на то, чего не делали до меня другие фокусники. Не переключайся, жди. Ну что, магия иллюзии распочинается просто зараз. Ага, добре. Це прикольно. Ну, чисто робить все. Так. Окей. Квіточки, звісно. Квіточки ще з 90-х залишилися, коли цей номер перший раз був показаний. Ну, поки що не дивує нічим. Ти що не бачиш, що знизу там? Та ні, знизу куча місця. Вона просто локоть зігнула. Да-да, ну камон, ну, ну це ж вона отак тримає руку. Ну це ж все зрозуміло. Зараз, мабуть, Ксенія буде літати. Я все сказав. Ну ти знаєш, що ти можеш ще віджати? Жень, це все насправді дитячий садок. Приходиш на «Україна має талант», покажи щось таке, чого тут ніхто не бачив. Здивуй. Ні, я подивлюсь, що буде з Ксенією. А, ні, ну це я знаю.
класний піджачок, хорошо закриває все. Сюжі сподобалося. Сюша, як я всі? Оп, оп, поклончик. Магія! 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 Ілля, так. Лена, я натиснув кнопку, тому що... Ну, ми вже це все бачили. І не раз. Ну, чесно, от, вас, як представників олдскула, менталісти на цій сцені зробили. Вчисту, ногами вперед. Сорі, це точно не шлях до фіналу. Дякую. Я не знаю, я тут вперше знаходжуся в такому статусі. Тому я багато номерів не бачив. Якщо чесно, я з дитинства спостерігав за виступами там, і Девіда Копперфільда, і інших ілюзіоністів. Ну, мені все сподобалося. Я не знаю, як вони це роблять. Люди, ви знаєте, як вони це роблять? Як на мене, було дійсно непогано, особливо, коли Ілля підіймав Ксенію. Як він це робив, просто ну, реально магія для мене. Я так хочу побачити це. Я сподіваюся, що хтось знімав і вам покаже. Я згоден зі своїм колегою, а саме Сергієм. Ну, слабо. Навіть якщо подивитись там на той реквізит, який я побачив. Ну, квітки, ну вони ж могли бути такі троянди гарні, ну якісь такі. Ну, розумієте, ну воно просто на таке стареньке, з 90-х. Ну, я не знаю, ну чому? Ви ж такі молоді, такі гарні. Я, на жаль, не побачила, що там зі мною відбувалося, але, судячи по реакції зали, це було все дуже красиво, професійно. Тож, я скажу вам так. Ну, ви розумієте, що я вам скажу, це ні. А я вас підтримую, від мене так. Дякую большое. У вас два так, одне ні і один хрестик. На жаль, цього недостатньо для того, щоб пройти далі. Дякую большое. До зустрічі на нових сценах. Пока. В 90-ті за такий бордовий піджак дали б копняка. Не копняка. А що? У мене б з баражі він би не прожив 12 хвилин. Ну, ми зробили все, що було в наших силах, поэтому... Це максимум? Ні, звісно, ні. Ви дуже класна пара. Приходьте наступного сезону. Спасибо большое. До зустрічі. Спасибо.